Василь Корнійчук – сирота, тому чекати вагомої матеріальної підтримки йому немає звідки. 300 гривень стипендії юнак навчився раціонально розподіляти упродовж місяця. Не даю стипендії, я проживаю за на що стипендії, їжджу додому на що стипендії, купляю одежу. У Надії Мартинюк теж важке матеріальне становище. Дівчинка з багатодітної родини. Мама – інвалід, тато – безробітний. Я намагаюся просити в борг у бабусі, у хресної просила. І намагаюся розтягувати ці гроші, щоб мені дотягнути хоча б якось до отримання стипендії. Останню стипендію учні отримали у грудні минулого року. Коли буде наступна, не знає ніхто. Яна Фідик представляє учнівське самоврядування. Нам не є байдужою доля училища та учнів, які в ньому навчаються. Наше місто не є великим і, на жаль, індустріальних підприємств у нас немає у місті. І тому, якщо це переведення дійсно відбудеться, то наше училище буде просто зруйновано. А як же ми? У цьому училищі навчається трохи більше 500 дітей. Значна частина – це діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, напівсироти та інші пільгові категорії. Ці діти за кілька років навчання мали би стати кондитерами, кухарями, перукарями, водіями, механізаторами, комп'ютерниками. З початку року фінансування училища перекладено на плечі міського бюджету Острога. Так прописано у законі про державний бюджет на цей рік. А це 13 мільйонів гривень. В цих 13 мільйонів входить, перше, це захищені статті, тобто це заробітна плата працівникам, це стипендія учням, це стипендія дітям-сиротам, харчування дітям-сиротам, одяг дітям-сиротам, медикаменти дітям-сиротам. Також сюди входять і обов'язкові виплати щодо податків, звичайно, інші захищені статті. Жодної копійки зарплати не побачили у цьому місяці і 116 працівників училища. Хоча є такі випадки, що у навчальному закладі працює ціла династія освітян. В цьому місяці ні викладачі, ні учні не отримали ні зарплати, ні стипендії. Ми залишилися зі сторони держави на призволяще. Цьогорічний бюджет Острога становить трохи більше 16 мільйонів гривень. З них віддати 13 мільйонів лише на потреби училища нереально. Тому у мерії своя арифметика. В училищі навчається 522 учні. Із них всього-навсього 68 – це жителі міста Острога, 263 – це жителі Острозького району. То ми би вважали, що для вирішення такого питання повинно бути, напевно, всього це адресна допомога. Настав час подумати і про реформування, вивчити, які спеціальності на сьогодні треба. Така незрозуміла ситуація із фінансуванням склалася в училище Острога та Дубна. Перекласти потреби цих закладів на місцевий рівень означатиме їх жевріння, а згодом і закриття. Усі заклади системи професійно-технічної освіти мають бути на утриманні обласної територіальної громади, тобто фінансуватися з обласного бюджету і не нижче. На переконання Петра Коржевського, управління в цілому з передачею майна, повноважень теж має здійснюватися на обласному рівні. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».